Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Доки на фронті ЗСУ б'ють ворога, ворожа ДРГ проводить успішні спецоперації в Києві, пише політолог Тарас Чорновіл. Ні, тут не про засідання фракції «Слуг Зеленського» чи нові ініціативи Гетьманцева з Третьяковою, я про московську диверсійно-розвідувальну церкву. Вони вже остаточно впевнилися, що влада Зеленського їхні звідки виселяти не планує та всіма силами гальмує процеси в регіонах, тож перейшли в наступ. Значна кількість московських зомбі добре організованою колоною під прикриттями жінкоподібних істот із залученням бойових попів та інших осіб спортивної зовнішності проривалася на територію лаври та в приміщення, які попри явне небажання, але все ж оглянула, інвентаризувала й опечатала комісія Мінкульту. Щоб не перешкоджати партнерам здійснювати диверсійну роботу, кількість наявної поліції була мінімалізована, та ті поводилися як професійні терпіли, а не служителі закону. Московські диверсанти діяли доволі вміло, проглядалася належна підготовка. До речі, коли під лаврою збираються представники української патріотичної громадськості, влада туди наганяє значно більше поліцейських, аби ті раптом не пішли московську агентуру виселяти самостійно. Ви ще вірите у щирість влади? То я вам нагадаю, що є такі ігри-симулякри. У даному випадку, як поганяти попів, але ні звідки їх не вигнати. В той же час Олександр Саган, релігієзнавець, пише наступне. Московський патріархат придумав нову тактику – отці у ПЦМП. Просяться у юрисдикцію Константинопольського патріарха, при цьому вони перебувають не у діаспорі, а на визначеній Томосом території ПЦУ. Без жодного злорадства та реваншистських настроїв. Як про це пишеться у зверненні отців у ПЦМП до Варфоломія, але для розуміння ситуації та заради врятування церковної проблеми, думаю, всі погодяться, що потрібен правильний діагноз ситуації. Визнати Томос на рацію отці не можуть, бо, як написано у зверненні, необхідний перехідний період для проведення просвітницької діяльності серед парафіян та підготовка їх до прийняття того, проти чого їх налаштовували протягом кількох десятків років. Погоджуюся, для багатьох травмованих московським обрядовірством вірян потрібен такий перехідний період із визначеним терміном. Але перед тим потрібно з'ясувати, хто цих вірян налаштовував проти Томосу та українського православ'я загалом, дав їм брехливу історію православ'я в Україні. Перекручував на свій лад канони, перехрещував охрещених і тому подібне. Потрібно їх запитати, з якою метою вони це робили. Бо чи не так вийде, що ті ж особи, які десятиліттями розказували про Московську церкву матір, Київську митрополію як споконвічну частину Московської церкви, неблагодатних розкольників Стамбульського патріарха, згодом про неправильний Томос і тому подібне, нісенітницю зараз почнуть або ж не почнуть і будуть робити вигляд, що нічого не сталося, проводити просвітницьку діяльність для своїх парафіян? Чи може весь цей багатолітній тягар взаємних образ – то лише справа рук підступного єпископату, який налаштовував, а наразі відмовчується, то давайте про це скажемо і назвемо цих ієрархів. І ще, як це процес просвітництва під оморфом Константинополя уявляється отцям? Будуть лекції на тему «Я вам брехав, бо мене змушували» або «Я нехтував канонами, бо так казав єпископ». Чи, може, будуть написані брошури, де буде правдива, а не московицька версія розвитку православ'я в Україні? А цієї правди раніше не було, чи ж зараз немає де прочитати? Скільки часу потрібно буде на це просвітництво і хто його визначить цей час? Без розуміння того, що ж буде відбуватися після того, як Константинополь задовольнить їх прохання, якось всі ці ініціативи виглядають як прості бажання нічого не змінювати і благосно добути свій вік. А далі хоч трава не рости. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!